скаргу. Ми забагато позволяєте, хлопці. Забагато, розумієте? Я вам щось погано сказав. Нічого не сказав, але ми тепер вас подивіться, це приватна власність. Як ви не повірять? Безсовісно. Жив от дітей, діти контужені гендивом, трупи у кого ви не на війні? Що тут сидить? Оце тут стоїш? Що тут стоїш ти? Такий бек молодий. Хто не бажає жити? А людина така бідна, гендивка з в'язку, желудка сидить на війні. Чи ти сволочи? Не, давайте, не давайте. Не пускайте їх, тепер вони їздять у подвір'я, пишіть заяви.